Славути чогось тобі, країна! Працівникам культури вже другий рік поспіль не щастить. В минулому році перед їхнім професійним святом настав карантин вихідного дня. А цього року ми всі взагалі в червоній зоні. Хоча на цей рік гріх скаржитись. Він пройшов під яскравим культурним проєктом «Славутич – мала культурна столиця України». Важко згадати, якого року на центральній площі міста протягом 10 днів працювала велика сцена, а на ній виступали зірочки українського масштабу та кращі аматорські колективи. Славутич, Київ, Істанбул, марш тривоги і тривоги. І напередодні свята працівників культури та майстрів народної творчості ми вас вітаємо та бажаємо удачі і везіння. Така планета вдруть гувала, а щастя було би неповним, і пісня серця б не злітала вітрилами над Божим морем. Культурі віддані шалено, професії немає краще, і праця ваша не даремна, пишаємось ми, гордість наша. Фантазія, таланти яскравої натури, цікавими ідеями працівники культури. Ви ідеатали, ви сценаристи, поети, музиканти, а душі артисти. Фантазія, таланти яскравої натури, цікавими ідеями працівники культури. Віддані культурні справі, без вас вона не існувала. І хоч не всі це розуміють, від вас залежить якість щастя. Ви несете гарний настрій, захоплення за те за вами. Старі наші традиції наші, вдячні щиро вам за працю. Надбання спільне українців. Музеї та бібліотеки, театри та мистецькі школи, будинки, клуби і палаци, об'єднані в культурі.